Мої вітання. В ефірі телеканалу «Віка» «Час контакту» і мій співрозмовник сьогодні – секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий вечір. Поговоримо сьогодні про вчорашнє пленарне засідання сесії Черкаської міської ради. Розкажу коротку передісторію. Його скликали ви, попри те, що напередодні Анатолій Васильович видав розпорядження, яким заборонив скликати депутатів на час своєї відпустки, відрядження, але все ж таки пішли в обхід, я так розумію, скликали депутатів. На що Анатолій Васильович відреагував, перервав свою відпустку тижнем раніше, прибув, навіть головував на цій сесії, хоча на початку заявив, що вона скликана з порушеннями і, можна сказати, нелегітимна. Все ж таки, щодо того, що вчора відбувалося, чому скликали сесію і як нині, ну зараз уже не таємниця, що у вас конфлікти з міським головою, так, постійно ви в такій конфронтації перебуваєте, як складалися стосунки під час пленарного і складаються нині? Ну, перше, я секретар Черкаської міської ради, вже друге скликання, да? І перед тим, як був обраний ще перший раз, я вчив закони України про місцеве самоврядування в Україні. Це дуже важливий закон, який описує за статтями, як має собі, які має повноваження і міський голова, і як має себе вести, які повноваження у секретаря міської ради. Також там є повноваження і депутатів Черкаської міської ради. Це дуже така гарна книжечка, і я би порадив Анатолію Васильовичу її вивчити. Тому, коли видаються розпорядження про те, щоб забороняти депутатів збиратися, коли він у відрядженні, то це є вже порушення. Як законослухняний, я подав в суд на це розпорядження і буду відстоювати інтереси депутатського корпусу в судовому залі. Але скликання, яке відбулося вчора, це було згідно 50-ї та 46-ї статті закону України, які дозволяють мені, коли відсутній міський голова, призначати пленарне засідання. Це було скликання за поданням депутатського корпусу. Депутати 17 жовтня звернулися до Анатолія Васильовича Бондаренко, достатньо за законом 1/3 голосів, а це було 14 депутатів, з проханням призначити сесійне пленарне засідання з питань. І там був перелік питань тих, які депутати хотіли бачити, включаючи і в першу чергу те, що було проголосовано, воно було в порядку денному, це надання 40 земельним ділянкам атовцям, які стоять на черзі. По порядку денному ми ще будемо, да? Тому в даній ситуації, у мене сьогодні вже було багато інтерв'ю, і мене журналісти кажуть, от у вас є конфлікт з міським головою тощо. Я ще раз хочу нагадати, що є позиція скажімо, міського голови, да? Я її поважаю, є позиція депутатів. Я як представник депутатського корпусу теж поважаю. Але є закон України. І коли мене питають, як ми будемо далі працювати, я кажу, ми будемо працювати за законом України. Всі перед цим законом рівні і всі мають його дотримуватися. Я вас почула. Як ви будете працювати, ми будемо обов'язково контролювати на пленарних. І давайте все ж таки до порядку денного. Хочу пройтися ледь не по кожному питанню, тому що все, що було вчора ухвалено, воно мало такий резонанс і мало досить гучне обговорення навіть під час самого пленарного. І більше того, сам міський голова анонсував, що накладатиме вето з багатьох питань, всі не перелічував, але сказав з тих, щодо яких були заперечення певних департаментів, хай то юридичні, чи фінансової політики, чи ще якісь. Про вето поговоримо також пізніше, давайте по порядку. Перше питання – це було саме щодо впорядкування земель, земельних ділянок для атовців. Говорилося про 40 земельних ділянок. Так. Зацікавилися цим комісія, члени комісії атовчої і сказали, що нині на черзі стоїть 34 атовці, 6 ділянок, мовляв, зависне десь в повітрі і дуже перетурбувалися, переймалися їхньою майбутньою долею. Було досить довге обговорення і навіть довелося слати гінця в міську раду, аби він привіз документацію і таки втисли ще одне земельне питання до галузевого переліку. Розкажіть детальніше про ось саме це впорядкування територій,
що ним передбачається і як далі буде розподіл цим 34, що буде з тими 6 ділянками, які лишаються. От, бачите, настільки все заплутали всі про все, що навіть журналісти не розібралися взагалі про не ситуацію. Ні. То розкажіть тоді ви. Да, вона зовсім все було там дуже просто і зрозуміло. Є проекти рішення, які окремі вже виходять на сесію міської ради щодо надання земельних ділянок представникам, які були хлопці, учасниками бойових дій, да, АТО. Кожному окремо. Ми ж підготували проєкт рішення, в якому зразу надається 40 земельних ділянок, і для того, щоб вони не тратили коштів, бюджет депутати виділили їх на проекти, які були проплачені в організаціях, які по ітогу підготували оце рішення. Що після цього рішення? Після цього рішення будуть отримані акти, і ці 40 актів будуть знаходитися в департаменті архітектури містобудування. І вже будуть ці акти передані на комісію, де комісія атовців визначиться, кому надавати ці земельні ділянки. Власне, те, про що я казала, але я це говорила трохи коротше, ви розказали більш довгими поняттями. Ні, ви казали про додаткові ще ті земельні ділянки, які привезли з відділу ради. Це додаткові ще, щоб ви розуміли, к тим, що ми прийняли. Я зрозуміла. Але все ж таки тоді представники комісії говорили, що 34 є, там 40, і вони дуже переймалися, що там щось переплутається, і це буде непредметно. Вони хотіли прив'язати конкретну ділянку до конкретної людини. Знаєте, все дуже просто. Я вам скажу так, ми будемо запрошувати представників комісії цієї, не голову комісії, не може бути чиновник головою комісії, це моя думка по товцям. Тому я думаю, що Анатолій Васильович має замінити Геннадія Шевченка, свого заступника, куратора цієї комісії. Там має бути людина, яка не держслужбовець, не чиновник. Там має бути дійсно людина на громадських засадах, і вона має бути головою комісії. Тому ми будемо просити, по-перше, щоб відбулася заміна, а по-друге, щоб представники комісії знаходились на пленарному засіданні. Тому, коли депутати питають, чи комісія согласована, кажуть «да», а потім виявляється, що ні. От щоб не було більш таких плутанин, безпосередньо буде в першу чергу знаходиться там представник комісії, хай же сама комісія по отовцям визначається, і вони будуть казати «да, це погоджено» своєю присутністю на пленарному засіданні сесії міської ради. Це я вас почула, це хороша альтернатива до того, що вчора відбувалось, тому що справді годину вбили просто на те, аби розібратися з цими питаннями. Друге питання порядку денного – розпуск виконкому. Голосували вже вдруге, перший раз, нагадаю глядачам, перший раз підтримали все ж таки рішення депутати, але заветував міський голова. Вчора також підтримали мінімальною більшістю в 22 голоси. Знову анонсували вето, тому що у міського голови є альтернативний проєкт, який він 8 числа на сесії наступній буде вносити. Значить, я хочу нагадати і вам, і мешканцям про те, що після того, як було проголосовано перший раз розпуск виконавчого комітету, міський голова наклав вето і сказав, да, що він надасть протягом 10 днів свій варіант проєкту нового виконкому на затвердження депутатського корпусу. Пройшло 2 місяці, ми не дочекалися цього, і ми знову вийшли з проєктом про те, що треба відправити виконком у відставку. При цьому ми написали, за моєю пропозицією було, що виконком це може працювати до 8 числа, а вже 8 числа, коли міський голова має надати на розгляд депутатів новий склад виконкому, то тоді вже буде затверджений новий склад виконкому. На що вже, я так розумію, для себе буде накладено також вето, і вже у нас сесія має бути не 8 числа, а 10 числа. І 10 числа не буде, я вам зразу кажу, поданий новий склад виконавчого комітету, тому що для того, щоб ми його могли розглянути, він має зайти в Раду, він має 20 днів знаходитися на сайті Черкаської міської ради, для того, щоб це було без порушень регламенту. І я абсолютно впевнений, що якщо це буде 10 числа, раптом воно вийде, то мені цікаво, чи будуть там зауваження юридичного відділу, розумієте? Тому що це буде подано проєкт з порушенням регламенту.
Тому робиться все, щоб залишити той виконком, який наставив уже близько 300 мафів, тот виконком, який по місту Черкаси, той виконком, який дав дозвіл на будівництво набережної, ви знаєте, це скандальна ситуація. В який спосіб вони тоді це все приймають? Розумієте, Антон Васильович тримається за нього і при цьому каже, що да, ми зробимо демократичний спосіб. То зробіть, будь ласка, Антон Васильович, ми вам вже допомагаємо, вже другий раз голосуємо, показуємо свою позицію, що ми не хочемо бачити цей виконком в роботі. Нагадаю глядачам, в ефірі телеканалу «Віка» триває час контакту. Спілкуємося з секретарем Черкаської міської ради Олександром Радуцьким про вчорашнє пленарне засідання сесії Черкаської міської ради. Пане Олександре, з приводу виконкому, не можу все ж таки полишити цю тему, скільки разів депутатам доведеться голосувати за розпуск виконавчого комітету, аби виконавчий комітет розпустили? Що далі? Як прогнозуєте ще події? Ви знаєте, Анатолій Васильович, він дуже хвилюється за свій рейтинг. Він ходить, думає про рейтинг, які в нього рейтинги. І я думаю, що ця ситуація накладання вето, вона буде йому дуже сильно шкодити його рейтингам. Тому що він обіцяє винести, він дає слово на всі Черкаси. І слово своє не тримає. Розумієте? Я все-таки впевнений, що він вийде з тим, щоб відставку відправити в новий склад виконкому і надати той, який буде працювати з депутатським корпусом. Але наша умова, ще раз хочу нагадати, що там не мають бути ті люди, які голосували за будівництво берегової смуги річки Дніпро. Це одна із наших тих умов, ми проводили прес-конференцію. Тому я впевнений абсолютно, що все-таки ми зможемо довести Анатолію Васильовичу, що ми маємо новий виконком отримати. Іначе кожне пленарне засідання ми будемо його відправляти у відставку. Я вас почула. Йдемо далі. Третє питання – внесення змін до регламенту. Доповідали з цього питання ви, говорили про те, що нагадували про те, що систему «Голос», якщо не помиляюсь, понад півроку тому запровадили, вже мали б використовувати, голосувати планшетами, а не голосом чи руками. Але тоді дехто з депутатів зауважив, що можуть бути певні якісь хакерські атаки і може хтось сісти за будь-який планшет будь-якого депутата і голосувати замість нього. Ви все ж таки просите, щоб ввели цю систему. Чому ви не боїтеся таких атак? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що це дійсно це питання підняв Павло Карась, і такі хакерські атаки, вони можуть відбуватися тільки в голові тих людей, які про це думають і хочуть це робити. По-друге, це неможливо, в принципі, зробити, тому що у нас будуть також паралельно працює відділ ради, де є люди, вони ведуть ще протокольну частину. Вони ще ведуть це і відзначають, як пройшло голосування, кількість депутатів. Тобто ми будемо якийсь певний час ще дублювати цю систему. Ну, не ми, а мається на увазі робітники, там одна-дві людини, відділ ради, які будуть за цим ще слідкувати. Тому це неможливо. Але це заговорюється для того, щоб ускладнити роботу, для того, щоб ускладнити роботу в першу чергу для журналістів. Тому що саме передбачається ця система голосування, що в електронному вигляді ми можемо також надавати зразу і інформацію для журналістів. Розумієте? Мінімум пришвидшити. Тому це настільки буде все швидко робитися, да. Ну і цим регламентом також було ще передбачено, саме за яких умов за законом секретар міської ради набуває повноважень, коли міський голова поїхав в командіровку, коли міський голова відпочиває і коли міський голова не може виконувати свої обов'язки. Розумієте, ми вже для того, щоб не було таких більше розпоряджень надуманих, ми в регламент також внесли це і депутати це підтримали. Я почула. Саме ви поняли, за яких умов може тоді працювати секретар міської ради з депутатським корпусом. Почула вас. Четверте питання знову доповідали ви про деякі питання фінансування видатків спеціального фонду міського бюджету. І ви акцентували на тому, що змінивши трошки проходження документації, це стане прозорішим. І знову ж таки була певна суперечка, я зараз уже не згадаю, хто саме ставив питання з цього приводу. Анатолій Васильович був проти.
Чому ви за, чому дехто проти? Ну, я за, тому що я згадую правління Одарича, да? От у нас теж були такі стосунки, ми по-різному бачили розвиток міста. Але ніколи Одарич не дозволяв собі ручне управління фінансами. Фінанси мають працювати. Що ви інфляція. Хочете змінити? Давайте механізм. Я хочу змінити документообіг, який відбувається зараз в міській раді. Зараз йдуть документи напряму без канцелярії, заносяться там акти виконаних робіт або наближення там фінансове, або якісь фінансові документи. Вони йдуть напряму там заступнику міського голови, який займається якимось профільним департаментом, там ЖКХ, містобудування, архітектури, там освіти, без різниці. І воно може у нього пролежати день, два, три. Були такі випадки, що місяць. Розумієте? А людина, якщо акти зробила роботи, то чому, і технагляд підписав, то чому вона має місяць чекати? А виходить, що документ набирається ваги, чи може той заступник міського голови чекає, щоб до нього прийшов підприємець? Я думаю, люди, які зараз дивляться і працюють з міським бюджетом, іменно в бюджеті розвитку, там, які роблять ремонти в школах, садочках, вони прекрасно розуміють, про що я зараз кажу. Що дійсно це стосується кожної людини, кожної фірми, приватної структури, яка працює з міською радою. Ми в свій час вернули довіру роботі міській раді. І саме завдяки цьому, що ми зробили всі умови, щоб проходження коштів були швидше, прозоріше, зрозуміліше. А у нас, виходить, ввели рішенням виконкому таку, такий пункт, навіть за розпорядженням міського голови, про те, що обов'язково це має погоджуватися заступником. Окей, я погоджуюсь. То давайте, якщо заступником мера ми це погоджуємо, то давайте ми запустимо це через канцелярію, два дня йому даємо, щоб він розглянув, і потім він або письмово відмовляє в зв'язку з там порушеннями, або, будь ласка, підпишіть, отдайте також через канцелярію на департамент фінансової політики, і воно має вже оплачуватись. Все. Просто працюють швидко гроші. Інфляція їх не з'їдає. І у нас, розумієте, у нас дивиться, які у нас проблеми з дорогами. Да? Допустимо, Мінділєєва, ми її дуже довго робили, оборонна, зараз десь Попушкіна. Тому що у нас таким чином документи так виліжуються, набирають вагу, що потім ціни виростають, і людина, яка виграла тендер і хоче приступити до роботи, робить, каже, а у мене вже не висить, треба додаткову угоду робити. А додаткову угоду не можна робити, тому що це не передбачено тендерними процедурами. І у нас стає колапс тільки тому, що десь цей фінансовий документ, десь ця угода набирала вагу. Тому я саме виніс такий проєкт рішення і саме хотів, щоб його підтримали депутати. Депутати зрозуміли і вони підтримали. Чому не голосувала «Батьківщина», чому не голосував міський голова, це вже треба задати питання їм. Чому вони не хочуть прозорого проходження фінансових документів в міській раді? У нас лишається буквально півтори хвилини, але маю до вас ще кілька питань. Ви згадали свої відповіді про Сергія Одарича, і про нього ж згадувала жіночка, яка приходила на сесію міської ради. Вона сказала, що, мовляв, секретар міської ради Олександр Радуцький заважав працювати Сергію Одаричу, нині заважає Анатолію Бондаренку. Тоді ви віджартувалися на сесії. Хочу почути вашу відповідь якусь зараз. Ну, моя відповідь дуже проста. Вистачало у Сергія Одарича мужності працювати за законами України. У нас було різне бачення розвитку. Він хотів прибрати комунальні підприємства. Я був за комунальні підприємства. І у нас навколо цього відбувалися постійні чварки. І в сесійній залі тощо. Я хотів, щоб ми почали швидко ремонтувати за кошти бюджету розвитку школи садочків. Він казав, треба брати кредити. Це його позиція, так, є моя позиція. Але в даній ситуації у нас було все зрозуміло і прозоро. Саме так. І проходження фінансових документів, і угод тощо. А тут виходить трошки по-іншому. І я вам скажу так, якщо Анатолій Васильович накладе вето на ці всі проекти, то я нічого по-іншому, як не зможу сказати людям, що та корупція, з якою він почав боротися, йому стало не підвласне. Він перестав з нею боротися і він вирішив її очолити.
досить гучні репліки нині прозвучали. Я думаю, на майбутнє треба проводити вже дебати між вами і Анатолієм Васильовичем. Але останнє питання, буквально 30 секунд, досить також гучне. Припинили приватним підприємствам двом право користування земельними ділянками. Йдеться про те, що на розі Героїв Дніпра і Козацької певні були все ж таки заперечення, і навіть не певні, дивлюсь, в порядку денному їх кілька, зокрема, директором департаменту профільного не погоджено. А чому, на вашу думку, не погоджено і чому припиняли право користування ділянками? Ну, а як же по-іншому може Савін Артур Олександрович на ці проекти їх погодити, якщо це земля належала в свій час йому, його фірмі, і я готовий довести це в будь-якому суді? Я про це став казати на сесії. Тут є конфлікт інтересів, і я абсолютно впевнений, що з часом правоохоронні органи на це звернуть увагу. До речі, недовіру депутати також директору департаменту Савіну проголосували на цьому пленарному засіданні в зв'язку з цим. Хоча він спростовував все ж таки певні заяви, які були в безпосередньо у проєкті рішення. Ну, якщо ми згадаємо за навіть таку маленьку ситуацію щодо журналів реєстрації бойової участі, так? Коли людина каже, що воно у них було, а я після цього кажу: Артур Олександрович, а ну згадайте, ви ж особисто мені казали, що їх у вас нема. А він: а точно. А ви нам вони не потрібні. Точно він запитав, що ви маєте на увазі? Ні. Він сказав: а вони нам за законом не потрібні. Отак, розумієте? Людина полуправда хуже лжи. Все. І я абсолютно впевнений, що саме ці рішення, які депутатський корпус проголосував, це всі законні рішення. Ми згадуємо, да, коли департамент юридичного супроводу розповідав нам про те, що ми не можемо голосувати, тому що ми відмінять, скасовувати містобудівні, що це буде. Да. То я хочу нагадати, що після наших прийняття рішення пішли перевірка, і обласна ДПК скасувала всі містобудівні. Це означає про те, що та людина, яка очолює зараз керівник департаменту Володимир Іванович Шабанов, підігрує той ситуації, яка є в міській раді зараз, саме будівництву митниці. Ну, з приводу заяв по директору департаменту, ми все ж таки дочекаємося, що можуть сказати правоохоронці з цього приводу. Нині нічого не можемо стверджувати, а нині це все, що встигаємо на цю мить. Вам дякую за бесіду, глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі. Дякую вам. До зустрічі.